Усіх вітаю, підписуйтеся на мій ютуб-канал, тут багато актуальної інформації. І сьогодні про Всесвітній економічний форум, який проходить у Давосі. Як правильно сформулював дуже тонко і чітко всесвітньо відомий історик Тімоті Снайдер, сьогодні українці вчать весь світ, як бути нацією. І, власне, Україна залишається серед ключових тем форуму. Good morning from Davos. I'm here to send one message that for me, Ukraine needs to become a candidate country to enter the European Union. Ukrainians are fighting our war, they are fighting for Europe. And as I've always said on behalf of the European Parliament, we are with Ukraine. Сейчас мы присутствуем здесь на украинском завтраке в городе Давос, Швейцарии, на мировом экономическом форуме. Интерес к Украине невероятно большой. Русский дом открыт, в него можно зайти, и там достаточно, к сожалению, ужасных кадров войны и войны, которая сегодня проходит в Україні. Важливими гостями цьогорічного Давосу є мери звільнених і окупованих міст. Зокрема, і Іван Федоров, мер тимчасово окупованого Мелітополя, який слідкує за ситуацією в місті і з перших вуст може розказати все, що таке окупація, що таке полон. Досить впродовж довгих років російська пропаганда розказувала суть несамітниці про те, як їх будуть підтримувати на нашому півдні України, про те, як на їх сторону одразу перейдуть всі легально обрані міські голови, але цього не відбулося. Тому саме тут, саме на всіх світових майданчиках ми маємо доносити правдиву інформацію, що відбувається в Україні. Конференция очень важна для Украины, потому что лидеры политики и лидеры экономики, мировой политики, мировой экономики встретились здесь в Давосі. До останнього світ сприймав війну в Україні як виключно європейську проблему, яка стосується безпекової компоненти виключно європейського континенту. Але сьогодні, коли світ зіштовхнувся з глобальною продовольчою кризою і усвідомив масштаби цієї кризи, і те, що Росія, реально заблокувавши українські порти, може спровокувати такий серйозний голод, по суті голодомор, з'ясувалося, нагадали всьому світові, що Україна експортувала 30% всього світового експорту зерна. І, по суті, була житницею для 400 мільйонів людей. І сьогодні сотні мільйонів людей поставлені фактично на межу голоду, і може ця глобальна така продовольча криза накрити весь світ. Тому на цьому Всесвітньому економічному форумі в Давосі в першу чергу йшлося про те, як примусити Росію розблокувати українські порти, як примусити Росію припинити війну. First thing, if you're talking about experience, is that we should have done even more when we could have. Before Russia really embarked on this crazy war, because all the destruction and lives lost and the tragedies that have followed from that. But now, I think one thing about this war is that it creates absolute clarity, that there is a war of aggression by Russia against Ukraine that has no justification. And the West really needs to step up 100% and say this is unacceptable, we will do everything we can to stop and reverse it, and that Ukraine must recover its territory, and will do everything possible to help ensure that. And at the end of this, we have to have some kind of new relationship with Russia. Russia must either reconcile itself with its own actions and have the kind of reckoning that Germany had after World War II, or we're going to have a very, very hard, cold relationship with Russia for a very long time. It has to be that, because we can't accept that this can happen again. We can't accept that Russia regroups, keeps some territory, attacks again next year. This is an intolerable situation. И в каждой дискуссии, в каждой встрече говорится об Украине. Как помочь Украине и как противостоять одним фронтом проти російської агресії, проти війни в Україні. Закінчитися війна має перемогою України, але відповіді на те, як це має трапитися, поки що немає. І, чесно кажучи, для українських політиків дуже важливо сьогодні багато працювати над тим, щоб Україна і наша армія отримали більше зброї. And I think the good thing about what the West is doing, at least the United States, is making a clear commitment to continue to supply Ukraine and to bolster Ukraine's finances for as far as we can see.
We've done it now already. The president signed the bill of $40 billion, which is just through September. And the expectation is we'll have to do this again at the end of the summer for the next 6 months or the next year. So there is a commitment to supporting Ukraine that way until we get to that point where Russia really has to step down. Мировая изоляция России. Ключ для нас, для украинцев, победить в этой войне быстрее и раньше, нежели позже. I think the only security guarantee that works is NATO. So I know that there's talk about a lot of different things. I even think it was very clever of President Zelensky to take NATO off the table and say, look, we could be a neutral country with other security guarantees. Because what that did is it exposed Putin. That Putin is not really fighting because of NATO. He's fighting because he wants to destroy Ukraine. And he's not going to succeed at that. And at the end of this war, Ukraine should become a member of NATO because it's the only guarantee that really has proven to be effective and proven to deter Russian aggression. Це Давос, це Всесвітня економічний форум. І підписуйтеся на мій YouTube канал. Тут багато цікавої і важливої інформації. Все буде Україна!